Добрий вечір. Ви, власне, стежите разом з нами спільно за інформаційними подіями, і мені дуже приємно про це говорити. У нас є інтерактив, який я, власне, вам подам за мить, хоча, напевно, ви його побачите внизу екрану. Він буде проходити стрічкою, виглядає таким чином. Чи вірите ви, що влада реально знизить тарифи? Якщо так, 0820-50-21, ні, 0820-50-22. Олег Валерійович Ляшко є нашим гостем, лідер Радикальної партії України. Добрий вам вечір. Вітаю. У нас є низка питань, і почнемо ми з жахливої ситуації. 15 загиблих внаслідок смертельної пожежі у Харкові. Там сталося загоряння в житловому будинку для літніх людей під назвою «Золотий час». За попередньою інформацією, 9 людей врятовано, їх шпиталізували. Пожежа охопила 100 квадратних метрів двоповерхового будинку. Класифікована рятувальниками як надзвичайна ситуація державного рівня. Наразі в ДСНС кажуть, що пожежу ліквідовано. Почуємо коментар. В 16 годин 14 хвилин пожежа була локалізована і в 16 годин 53 хвилини пожежа ліквідована. При даній пожежі загинуло 15 людей, які знаходились на другому поверху. Також до лікарні міста Харкова направлено 5 людей, які теж знаходились в цьому будинку. На місці зараз працює оперативна група. Відреагував президент Зеленський, він доручив Кабміну негайно розібратися з ситуацією, міністру внутрішніх справ відкрити кримінальну справу, взяти її під особистий контроль. Президент закликав місцеву владу максимально співпрацювати з центральною владою, зробити все можливе для допомоги постраждалим. Олег Валерійович, ви знаєте прекрасно, що це не перше в Україні. Я не хочу перелічувати, але практично через кожен рік ми бачимо і спостерігаємо за цими жахливими процесіями. Більш того, цей будинок для літніх людей виявляється вухосписом, тобто ті, які перебували. Люди літнього віку не могли навіть пересуватися самостійно. Далі використовували електрообладнання, я так розумію, економили, тому що високі тарифи. Ну, це йдеться про обігрів. Тобто комплекс серйозних проблем, які лягають великою тінню на владу і на приватний сектор, який опікується цим питанням. Да, це дуже велика трагедія, я висловлюю щирість співчуття. І рідним, і близьким цих загиблих людей. І безумовно, ми можемо сподіватися тільки на те, що це буде розслідувано, причини трагедії встановлені, і винні повинні відповідати. Бо в нас, як правило, винні ні за що не відповідають. Задайте трагедію, коли загинуло кілька дітей в одеському лагері «Вікторія», коли, по-моєму, в Броварському районі теж будинку престарілих кілька років тому була трагедія, загинуло дуже багато людей. Хто відповів по сьогоднішній день? Тому, щоб знову не поговорили, через 3 дні не забули. А взагалі, ви правильно кажете, що причина трагедії, за попередніми даними, це користування опалювальними приладами. Чому люди користувалися ними? Тому що економили на газу через ці космічні тарифи. І от закінчились трагедії. І таких трагедій, на жаль, по Україні дуже багато, коли гинуть чи від угарного газу, чи від замикання електропроводки через те, що економлять на всьому. Бідність – це рідні сестри, трагедія, і бідність – це рідні сестри. Там, де бідність, там багато трагедій. Тому що було менше трагедій, треба робити все, щоб менше бідних людей було. Це правда. Але от Ігор Тєріхов, який виконує зараз обов'язки мера Харкова, сказав, що пожежа відбулася в будинку для літніх людей, який працював абсолютно без документів, тобто нелегально. Угу. А я думаю, що якби влади контролювали правоохоронні структури чи відповідні контролюючі органи, не були зацікавлені у тому, щоб працювали такі будинки, нічого б цього не відбулося. То багато чого нелегально в Україні працює. У нас половина людей взагалі працюють нелегально. Не отримують ні пенсії, нічого. Всі ці нелегальні десятки, будинки престарілих, куди родичі своїх престарілих батьків, аби здихатися, здають. І щоб тільки забути про них. І ніхто не перевіряє, легально вони працюють чи нелегально. Або тільки позбутися батьків, які колись тебе народили, а потім ти намагаєшся їх якнайшвидше позбутися. Це дуже такі аморальні питання. Тому має бути контроль державі, повний розвал, немає контролю, немає відповідальності, немає вертикалі жорсткого управління, вертикалі влади. І тому, хто що робить, нелегально водку продають, люди гинуть, нелегальні продукти продають, люди травляться, нелегальні будинки для престарілих, люди помирають. Все, там, де кримінал, там трагедії. Ну і ще одне, дуже цікаве, от я звернув увагу, буквально годину тому назад була така інформація про те, що власник цього будинку
там шанована паночка, вона перебуває на лікарняному. Поліцейські поставили патрулі біля її помешкання, і зараз у них дилема, кого ж арештовувати, чи то керуючого цим будинком, чи власницю. Я вже перелічив, що не було ані документів, ані дозволів, ані нічого. Тобто, бачите, як? Заводить на роздуми. Хтось вийде сухим. Да, ми можемо з вами тільки сподіватися, що правоохоронці повинні діяти чесно, об'єктивно і притягнути до відповідальності тих, хто привів до трагедії. Щоб не стрілочники відповідали, а реальні винуватці. Бо в нас, як правило, реальні винуватці відкуповуються, а відповідають нещасні стрілочники, в яких нема грошей, щоб заплатити судді, прокурору чи адвокату. Тому, знаєте, без надії, як писав Франко, без надії сподіваємося, да? Але все ж таки дуже сподіваємося заради справедливості, що і ця трагедія, і багато інших, які були, будуть розкриті. Ми висловлюємо співчуття родинам загиблих. Жахлива ситуація. Хотілося б, щоб влада мала уяву, як діяти в таких процесах, і хоча б хтось поніс відповідальність за те, що загинули люди. У нас в Україні дуже мало взагалі державної уваги, немає державної програми підтримки людей похилого віку, людей із інвалідністю, людей, які потребують особливого догляду. Вони у нас навіть здорові пенсіонери не можуть отримати нормальне соціальне. Да, але я зараз говорю саме про тих, хто потребує стороннього догляду і сторонньої підтримки. На жаль, для багатьох людей старість – це як катастрофа, як вирок. Хоча у багатьох країнах ми розказуємо про Європу, Європу. У Європі якраз за людьми старшого віку і більше доглядають, і більше допомагають, і більше підтримують. Тому ці трагедії, нелегальні будинки престарілих – це ще раз привід Кабміну. От вони зібрались на позачергове засідання, що там обговорюють. Що там обговорювати? Обговорювати треба в першу чергу сім'ї підтримати тих, хто загинув. А друге – прийняти державну програму підтримки людей похилого віку, які потребують стороннього догляду і підтримки, щоб це були легальні заклади, щоб вони фінансували з державного бюджету, щоб там був догляд, підтримка і допомога цим людям у похилому віці. Або якщо вони приватні, то хоча б працювали за відповідними ліцензіями і під контролем відповідних патронатних служб. Але у нас, я ще раз хочу наголосити, у нас практично всі люди похилого віку в цій країні є нещасними, бо дуже бідують. Знаєте, це одне на інше в'яжеться. Міністерство соціальної політики України ініціювало розробку законопроєктів про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. Це має зайнятися профільний комітет Верховної Ради. Після ухвалення законів він має внести відповідні зміни до Податкового кодексу, поставивши таким чином крапку у питанні. Днями в міністерстві заявили відкрито, що зволікати з запровадженням пенсійних накопичень не можна. У відомстві нагадали, що стратегія запровадження в Україні таких пенсій була погоджена з прем'єр-міністром, міністром соціальної політики та профільним комітетом Верховної Ради. До того ж, Мінсоцполітики кажуть, що реалізація стратегії забезпечить зменшення корупційних ризиків та посилення захисту людини. Ну, є ж солідарна система. Я так розумію, накопичувальна – це добровільний, як би так розумію, внесок, який буде там іти на якийсь рахунок, якийсь пенсійний банк. Так людина настільки мало отримує зарплату часом легальну в Україні, що не потягне кілька платежів здійснювати. В сьогоднішній ситуації в Україні взагалі не працює ні солідарна, ні тим більше накопичувальна система. Вона не має жодного шансу на те, щоб в Україні запрацювати. З кількох причин. Накопичувальна, від слова накопичувати. Що будуть накопичувати люди, які получають 5 тисяч гривень зарплати? І я про це. Де вони візьмуть ті накопичення? Більше того, вони будуть все життя платити у якісь приватні пенсійні фонди. Потім через 30 років їхні гроші знеціняться, приватний фонд кудись дінеться з їхніми грошима. Хто за це відповідати? У всьому світі ці приватні фонди, вони інвестують або в державні папери, облігації, або в іпотечні облігації. Так в Україні ні іпотека не працює, ні облігації ті, як їм довіряти тим облігаціям на 30 років свої заощадження. Тому для того, щоб працювала накопичувальна система, в людей повинні бути накопичення. Для цього треба радикально міняти структуру економіки, робити її з високою доданою вартістю, з високою зарплатою, щоб у людей були високі зарплати, щоб було що накопичувати. А що вони зараз пропонують? Що ми бачимо? Оця Третьякова фашистка, яка називає... Будь ласка, будьте коректним, хоча... Це коректно. Це дуже коректно. Яка називає дітей з бідних сімей неповноцінними. Це дуже коректно. Бо, я згоден, тому що фашисти про це говорили. Да, очевидно. Вони саме, а ці продовжують. Так от, вони пропонують підняти податки.
ПДФО, єдиний соціальний внесок, і на цих більших податках будувати накопичувальну систему. Замість того, щоб зарплати піднімати, вони податки збираються піднімати. Куди їх ще далі піднімати? У нас і так половина, якщо не більше людей, працюють нелегально. Їх не оформляють трудову, не роблять записи в трудовій. Ці люди працюють і не отримують ніякої пенсії. Знову ЄСВ піднімають? Да, так, пропонують на 2% піднімати. Я добився, щоб знизили ЄСВ в два рази, щоб навпаки збільшити мінімальну зарплату. Я хочу нагадати, до 17 року мінімальна зарплата в Україні була 1600 гривень. За, ми вигризли, радикальна партія, вдвічі, 3200, вдвічі, вперше таке в історії країни ніколи не було. По 100 гривень піднімали. Ми вдвічі добились підвищення мінімальної зарплати і вдвічі зниження ЄСВ. Навпаки, чим менші податки на фонд зарплати, тим більша база для оподаткування. А вони хочуть навпаки загнати в тінь, піднімаючи зарплати. Нема чим наповнювати бюджет. Ні, вони обдирають. Бюджет і так не буде чим наповнювати, коли ти піднімаєш зарплати, замість того, що піднімаєш податки, замість того, щоб створювати робочі місця людям, піднімати зарплати, то ніхто нічим не наповнить. Безробітні бюджет не наповнять. Підприємства, які закриті, де висить амбарний замок, де зупинилися виробничі фонди, бюджет не наповнять. Тому треба не податки піднімати, а радикально міняти економічну структуру, щоб створювати виробництва. Неможливо на продажі землі, на продажі ресурсів, на продажі зерна чи на продажі людей побудувати міцну, сильну економіку. Тому для того, щоб запрацювала накопичувальна система, три ключові, що треба вирішувати. Перше, підвищення зарплат, змінивши структуру економіки і створюючи робочі місця в Україні. Друге, державні гарантії за діяльністю пенсійних приватних фондів, щоб людина, яка платить внески, щоб вона точно знала, що ці внески не пропадуть і що вони не обесціняться, тобто інструменти збереження цих внесків. І третє, легальне працевлаштування, вирішення проблеми нелегальної трудової роботи. Тому що коли всі працюють нелегально, з чого вони будуть накопичувати? От і все. Але точно не підвищення податків, як вони сьогодні це пропонують. Пане Олего, але ж нешанована Третьякова якось нещодавно сказала, що навіть всі, хто зараз отримує 10 тисяч гривень в середньому зарплату, матимуть під час виходу перспективи на пенсію десь її у розмірі 2 тисяч. Достатньо дивний підрахунок, але я хочу також сказати, що наразі близько 60% пенсіонерів України отримують пенсію близько 3 тисяч гривень. І про це свідчать дані пенсійного фонду. Ну це ж просто неадекватна ситуація. Просто ці цифри показують не лише, що ситуація неадекватна, а те, що її треба міняти. Не можна залишати так, як є. Тому що для нинішньої молоді немає жодного змісту працювати на пенсію. Вони бачать приклад своїх батьків і дідусів, які все життя чесно пропрацювали, отримали багато всіх людей, отримали нормальну зарплату. А сьогодні побираються, бомжують і отримують копійчану пенсію. І коли молодь дивиться на своїх батьків і дідусів, кожен думає, який мені смисл взагалі платити податки? Все одно я буду получати 2000 гривень пенсію. Тому для того, щоб пенсія, щоб люди справді працювали і заробили собі пенсію, я ще раз кажу, треба міняти пенсійне законодавство, треба в першу чергу. Подивіться дефіцит бюджету пенсійного фонду, минулорічний, цьогорічний, це сотні мільярдів гривень. 145 мільярдів. Які закривається ця дірка з державного бюджету. Але що там пенсійний фонд? Просто платили напряму пенсії з бюджету, та й все. З одної сторони, можливо. Бо ми витрачаємо гроші на отримання апарату, не зрозуміло чому. І більше того, вони теж отримують там чималі зарплати. По 100 тисяч голова пенсійного фонду України. Да, я з вами згоден. Більше зарплати вони там отримують. Але пенсійний фонд – це ж не соціальний фонд, це неблагодійна контора, де, як сьогодні у нас він перетворився. Незалежно від того, хто скільки працював, одна людина все життя пропрацювала, інший все життя п'яний пролежав під забором, під магазином, і однаково получають пенсію. Це називається уравніловка. Ось сьогодні фактично пенсійна система, яка створена в Україні, вона уравніловку зробила, що в людей немає жодного стимулу більше платити внесків, тому що вони знають, сьогодні я від сім'ї відриваю внески, більше плачу, все одно через 30 років я матиму таку ж пенсію, як Петро, чи Іван, чи там інший сусід, який нічого не робив і буде получати
получають однакову пенсію. Тому ключ – це справедливе пенсійне забезпечення, збільшення зарплат, щоб люди получали нормальну пенсію, і прибрати уравніловку, щоб пенсія платила залежно від стажу роботи, від умов роботи, від інших особливих обставин. А коли сьогодні всім розмазують, більше того, ми з вами отримуємо нормальну зарплату, платимо більше внесок. Наші внески, які ми сьогодні з вами платимо, вони роздаються нинішнім пенсіонерам. Потім ми з вами вийдемо на пенсію, ми не будемо отримувати свої внески, які ми заплатили. Ми будемо отримувати ті внески, які платитимуть працюючі люди в той час, коли ми вийшли на пенсію, і нам будуть однаково платити. Де ця справедливість? Я Або, наприклад, багато людей не доживають до пенсії. Все життя платив, за 2 місяці до пенсії помер, не дай Бог. Ці гроші пропали, вони там залишились. Ні спадкоємці, ні родичі нічого не успадковують. Це неправильно. Ми пропонували, на жаль, парламент не підтримав наші ініціативи, щоб якщо людина, яка платила внески до пенсійного фонду, не дожила до пенсії, щоб цими коштами користували спадкоємці, так діти. От, якраз про це хотів сказати. Ви знаєте прекрасно, що у багатьох країнах, якщо у дружини там менша пенсія, у чоловіка більша пенсія, значно там більша, в половину, наприклад, якщо він, наприклад, помер, не дай Бог, то жінка в європейській країні може перейти на його пенсію, повну його пенсію. В Україні думали, говорили про це, хотіли зробити, але як виявилося, так можна перейти, але тільки з невеличкою надбавочкою, але апріорі перейти на вищу пенсію свого померлого чоловіка, жінка не має права. Ну це ж ненормально. Безумовно. Саме тому ми і пропонували фракції Радикальної партії зміни до закону, щоб прибрати цю несправедливість і щоб родичі померлого платника пенсійних внесків могли ними користуватися. Але тоді ще парламент не підтримав нашу ініціативу. Ну, ми вважаємо, що все одно треба добиватися і зробити, щоб це було прийнято заради справедливості, щоб грошима користували спадкоємці, прибрати уравніловку, щоб пенсія платила залежно від стажу, від умов роботи. І ключове – це економічний рост і подолання бідності. Коли люди бідні, коли люди отримують копійчані зарплати, ні накопичувальна, ні солідарна пенсійна система апріорі працювати не можуть, тому що там немає достатньо внесків для того, щоб людям навіть виплачувати мінімальні пенсії. Я вже не кажу про справедливі пенсії. Тому що мінімальна пенсія – це несправедлива пенсія. Тому що мінімальна пенсія, вона вдвічі менша від мінімального прожиткового мінімуму. За підрахунками Міністерства соціальної політики, прожитковий мінімум – це те, що людині треба на мінімальні потреби на місяць. Так він 4700 гривень. Десь під... А мінімальна 1764. Так, тобто мінімальна пенсія нижча, ніж прожитковий мінімум офіційний в Україні. Абсолютно правильно. І зроблено це спеціально. Я вже не кажу про, наприклад, від держави так звана соціальна допомога по догляду за людиною з інвалідністю. Коли отримують 20 гривень чи 100 гривень по догляду на місяць. Людина лежача, не ходяча, її треба перевернути, її треба підмити, її треба одягнути, за неї треба подивитися. І той, хто доглядає, за це получає 100 гривень у місяць. Це каторжна робота. Цих людей, які доглядають за лежачими людьми, за людьми з інвалідністю, треба прирівняти по статусу до соціальних працівників. Щоб їм стаж йшов трудовий, щоб вони хоча б пенсію собі якусь заробили. І щоб ця державна допомога по догляду за людиною з інвалідністю була як мінімальна зарплата. Тому що це кожен день ти повинен за цією людиною доглядати. Все одно державі це буде вигідніше, ніж цю людину здавати у якийсь притулок, там державний чи такий нелегальний, приватний, де їх або голодом морять, або вони гинуть від замикання, від холоду, від голоду. І або держава витрачатиме значно більше, щоб за ними доглядати. Тому тут заради справедливості треба цих людей прирівняти, тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю, доглядати за до соціальних працівників прирівняти із рівнем зарплати і пенсійного забезпечення. Я знаю, в Кам'янець-Подільському я познайомився з одною дівчиною молодою. У неї дитинка, 2 дітей з інвалідністю. І вона жила там на 4-му чи на 5-му поверсі. І от вона оцей діточок на руках кожен день по кілька разів. То в школу, то в дитсадок, то до лікаря, то на прогулянку. Кожен день, уявіть собі, 2 дітей із ДЦП тягати на руках на 4-й чи на 5-й поверх без ліфта. От щоб ви просто уявляли, наскільки це важко. І ця мама не відмовилась від діточок. Вона за ними доглядає.
Так чому вона не має права на отримання належної державної допомоги? Поділяю вашу думку. Прикро нам про це говорити, тому що ми ж будуємо правову, соціальну країну. Але влада останнім часом говорить, що соціальний тягар їй непосильний. Понад 80% українців вважають підвищення тарифів необґрунтованими. Давайте за мить про тарифи. Але все ж таки в мене кілька запитань. От ми якраз одне проговорили. Вікторія Харків, буде ли індексація пенсії? Ну, вони планують, насправді. А чи буде в 2017 році фракція Радикальної партії проголосувала за закон, який передбачає індексацію пенсій. Вперше за багато років. Тому що пенсії не індексувались. Щороку вони ставали, купівельна їхня спроможність менш. Через зростання цін, через інфляцію. І щороку пенсіонери ждали подачок від уряду, від Міністерства соціальної політики. А чи дадуть, що ще збільшать пенсію, чи не збільшать. Ми підтримали законопроект, який передбачав індексацію пенсій кожного березня, з 1 березня щороку. Минулого року ця влада не виконала цей закон. Вони не індексували пенсії з 1 березня, вони індексували їх тільки з 1 травня. Фактично індексація там десь 250-300 гривень щомісяця. Тобто в кожного пенсіонера украли за 2 місяці індексацію мінімум 500-600 гривень. І тому ми сподіваємося, що у цьому році такої крадіжки масштабної обкрадання пенсіонерів не відбудеться, що нинішній уряд Шмигаля, нинішня влада виконають закон, який команда Радикальної партії прийняла в парламенті. І з 1 березня всім пенсіонерам будуть індексовані пенсії на інфляцію і на зростання цін. Тільки не такі подачки, як он моя було мама. 200, пам'ятаєте, остання індексація 274 гривні. Да ні, 274 – це ще не малі гроші. Моя мама 9 гривень отримала. Моя тетя Тоня, по-моєму, 12 гривень отримала. Моя родичка отримала 41 гривню, а хтось 25 гривень. І мільйони людей отримали по 5, по 10, по 20 гривень. Оце вони так індексували з 1 грудня. Але ж заявили про 277, мовляв, ви обов'язково отримаєте. Значить, як рахується індексація пенсії? Береться інфляція за минулий рік, береться зростання мінімальної зарплати за минулий рік і вираховується індексація. За нашими підрахунками, сума індексації 1 березня 2021 року має становити порядка 300 гривень з врахуванням зростання мінімальної зарплати і інфляції. От таку суму повинен отримати кожен пенсіонер, тому що індексуються всі пенсії в Україні. 12 мільйонів пенсіонерів повинні отримати цю індексацію, наголошую, по закону із 1 березня. Коли минулого року індексували із 1 травня, це було порушення закону, і за 2 місяці фактично заборговані. Сьогодні кожен пенсіонер має право вимагати цієї індексації за 2 місяці, яку їм не доплатили минулого року. Ну і ще одне питання, правда, ми його почали вже обговорювати, чи будуть, Іван Київ запитує, чи будуть виплати постраждалим від пожежі. Ми давали фрагмент екстреного засідання, там, де правоохоронці звітували, правда, нічого не почули про гроші. Я сподіваюся, що все-таки влада прийме рішення і виплатить родинам постраждалих і померлих, власне, кошти, які їм необхідні. Але тема дуже слизька, уряд завжди виникає цих питань. Дуже на це сподіваємося. От 8 січня була річниця трагедії, коли збили наш Боїнг над Тегераном. Відкрили сквер якийсь тут, а в Києві. Ви попитайте, родичі хоч копійку отримали за рік, прийшов рік, хоч копійку хто отримав? Немає ні результатів розслідування, немає ні компенсації, немає нічого. От так само будуть і виплати жертвам у Харкові. Коли обіцяють, через 3 дні забувають, тому що нові трагедії появляються, про старі вже забувають і про жертв трагедії забувають. Тому ті, кому не здійснені ці виплати, мають право йти прямою дорогою до суду і вимагати те, що їм положено. Я думаю, що якщо так будуть розвиватися події, то родичі загиблих саме у такий спосіб будуть добиватися правди. Що стосується цієї трагедії з нашим Боїнгом, одразу, коли рік тому я почув повідомлення, до речі, в аеропорту. Я був в аеропорту, коли іранці збили наш Боїнг. І я одразу написав заяву про те, що має бути створено міжнародний трибунал, міжнародний суд
українська влада, ті країни, громадяни, які загинули на цьому Боїнгу, і громадяни Канади, і інших країн, повинні створити міжнародний суд, а не сподіватися від Тегерану чесного, справедливого розслідування. На жаль, час показав, що я був правий, що без суду не відбудеться, бо українська влада повірила офіційному Тегерану, який обіцяв справедливе розслідування, притягнення до відповідальності винних, виплату компенсацій. Рік пройшов. Обіцянка цяцянка, дуракам радість. Очевидно було, що Тегеран не буде розслідувати цей злочин і притягати винних військових своїх до відповідальності. Це має зробити міжнародне правосуддя. За прикладом MH17, коли сьогодні в Нідерландах відбувається суд над тими, хто збив цей малайзійський Боїнг. Отак само і Україна, і Канада, і інші країни мають ініціювати створення міжнародного суду і міжнародного розслідування. І давно вже притягувати Іран до відповідальності, блокувати його активи, в тому числі нафтові активи, нерухомість Ірана по всьому світу. І мінімум по 5, по 10 мільйонів компенсації нашим 13 громадянам України, доларів, кожен може отримати. Якби українська влада боролася, а не загравала із іранськими муллами. Але хочу сказати, що я особисто спілкувався з послом, нинішнім послом Ірану в Україні. Він, очевидно, говорив нам усім про те, що зацікавлені у об'єктивному розслідуванні. Але, я так розумію, політичні чинники в самому Ірані не дозволяють це зробити навіть до сьогоднішнього дня. Іран, якби хотів, вже б давно виплатив жертвам гроші. Це багата країна, там величезні, мільярдні гроші, і для них нічого не стоїть, якби тільки було політична воля і ще й відповідальність. Ну і тиск України, в першу чергу. Понад 80% українців вважають підвищення тарифів необґрунтованими та пов'язаним з нинішньою економічною ситуацією. Такі дані отримали під час проведення опитування компанією роботизовані телесистеми з 12 по 16 січня. З 1 січня 2021 року підвищили тарифи на газ, електроенергію та опалення. Підвищення тарифів є необґрунтованим і ніяк не пов'язане з нинішньою економічною ситуацією, так вважає 81,3% опитаних українців. Складно відповісти 13,2%. Вважають підвищення тарифів обґрунтованим та продиктованим нинішньою економічною ситуацією 5,5% респондентів. Днями НКРЕКП знизив граничний тариф на розподіл газу до 1 гривні 79 копійок за кубометр. Це я хочу уточнити, без ПДВ. Вони чомусь приховали ПДВ. Значить, ПДВ – це плюс 20%. Отже, власне, зменшення ціни на розподіл становитиме, як говорить влада, 30%. Але це не означає, що тариф буде однаковий для всіх. Нагадаю, Кабмін після протестних акцій, що охопили всю країну, знизив ціну на газ для населення до 6 гривень 99 копійок за кубометр. Це тимчасова гранична ціна, яка діятиме до 1 квітня. Олег Валерійович, а ви вважаєте 6,99 на газ – ціна прийнятна в українському суспільстві, яке в більшості бідує і навіть з цією сумою справитись не може? Поки ви давали інформацію, я дуже швидко порахував. Кубометр газу, який вони нам сьогодні будуть пропонувати. Так, можете порахувати 9 гривень 14 копійок. Да, 9,14. От у мене і вийшло. Да. Так, бачите, ми не помилилися. От мінімум 9. Я просто порахував уже. 9,14 мінімум ми маємо платити за кубометр. Так, а де зниження? Коли ми до цього платили значно менше. Більше того, ми пам'ятаємо, влітку нам рапортували про те, що у підземні сховища закачана максимальна кількість газу по низькій ціні. Я нагадаю, ціна на газ у Європі тоді була, і «Нафтогаз» взяв кредит 500 мільйонів доларів і закупили газу по ціні 70 доларів за тисячу кубів. Так у мене питання, а чому закупили по 70, а нам продають по 300 доларів? Де різниця? Що це за наживання? «Нафтогаз» – це природня монополія. Відповідно до закону про ціни і ціноутворення, стаття 12-13, уряд має право регулювати торгову націнку природних монополій. Тобто справедлива ціна на газ – це витрати на його видобуток, плюс транспортні витрати, плюс оподаткування, плюс рентабельність. От як має формуватися ціна на газ. А нам розказують про те, що вони за 70 закупили, по 300 доларів за тисячу кубів нам продають і кажуть, що це ринкові ціни і це бізнес. Чому ми маємо платити ринкові ціни при африканських зарплатах? Якщо ви хочете, щоб люди платили
ринкові ціни за газ. Так дайте людям ринкові зарплати і ринкові пенсії. І тоді вони будуть платити ринкові ціни. Або, наприклад, дайте субсидії. А коли прийняли такий порядок, що 2 мільйони людей відрізані від субсидій і не можуть можливості їх отримати, дитина прописана в хаті, але не живе, десь працює в Польщі на заробітках, субсидію не маєш права. Якийсь у дворі стоїть дірявий прогнилий запорожець, який куплений 50 років тому, все, субсидію не маєш права. І маса-маса інших причин, щоб не надавати субсидії. У бюджеті на цей рік субсидії передбачено менше на півмільярда гривень, ніж минулого року. У мене питання, а що в нас більше стало багатих, які не потребують субсидії? Уряд визнає, що облгази займають монопольне становище, зловживають, і за рахунок цього люди платять більші платіжки. У мене питання до уряду, а чому люди повинні платити за зловживання облгазів? А де антимонопольний комітет? А де уряд? А де правоохоронні органи? Ви кажете, що ви знижуєте ціну з 1 лютого, а за січень місяць космічні платіжки за що ми повинні платити? За те, що ви не здатні розібратися із монополістами і зловживаннями і навести порядок? Немає ніякого ринку. Це грабіж. Грабіж серед білого дня, де в країні немає ні влади, ні контролю, ні відповідальності. Бо ринок – це справді, ринок – це найкраще, що є, тому що альтернатива ринку – це корупція. Ручне регулювання, ручне втручання, державне регулювання – це корупція. Коли занесли чемодан грошей і намалювали з потолка тариф, і одні мільярди кишені набивають, а інші платять, усі з нас платять за те, що п'ятеро людей набивали собі мільярди в кишенях. Тому ніхто нічого кращого, ніж ринок, не придумав. Але за умови, коли це справжній ринок. А те, що сьогодні у нас відбувається в Україні, це не ринок, а це, ну, кентавр, це зловживання, це монополії, які себе чомусь називають ринком. І коли ми зараз бачимо, що нам розказують про зниження тарифів. Президент сказав знизити тарифи, уряд узяв під козирьок, зразу всі знизили тарифи. Кого ви за дураків тримаєте? Ніхто нічого не знизив. Навпаки, підняли. Ні одну зиму не були такі високі тарифи, як цю зиму. Хоча нинішня влада обіцяла, що їхній пріоритет – це зниження тарифів, що тарифи будуть знижені мінімум удвічі, а пенсіонери взагалі нічого не платитимуть за комуналку. Ну так що, і де ті обіцянки? Чому, дивіться, я зразу не вірив в ці обіцянки, тому що безплатна комуналка – це як безплатний сир в мишеловці. Але влада мала можливості і зобов'язана була зробити все для того, щоб реально знизити тарифи. Що треба зробити? Для того, щоб, перше, відновити соціальну норму споживання газу. Багато людей економлять кожний куб і кожну копійку. Їх треба заохочувати. Ми колись добилися, і уряд Яценюка підтримав цю нашу ініціативу, і ввели соціальну норму споживання газу 1200 кубів в опалювальний сезон. Той, хто вкладається в 1200 кубів в опалювальний сезон, той платить удвічі менше від ринкової ціни. Це б заставило багатьох економити газ і менше платили. А той, хто басейни опалює, той, хто будинки, палаци опалює, чого вони повинні дешевий газ получати? Чого він повинен конче заспі платити за газ чи за електрику, як бабуся на Троєщині чи в Бердичеві, яка економить кожну копійку? А чому вона повинна платити стільки ж, як і олігархи? Тому той, хто економить, той повинен платити менше. Той, у кого по 5 тисяч метрів квадратних будинків, так плати реальну ціну. Якщо в тебе є 5 тисяч метрів будинок, плати за газ. Якщо тобі не вистачає на газ, продай будинок, купи менший і плати менше за газ. Олег Валерійович. Тобто, закінчу. Споживання, соціальна норма споживання газу. Друге, енергомодернізація. В бюджеті цього року кілька мільярдів на субсидії. Але скільки там передбачено на пільгові кредити, на модернізацію, на утеплення? Ноль. Ні копійки. Ми наполягаємо і пропонуємо, щоб мінімум 10% від суми, яка передбачена на субсидії, йшло на енергомодернізацію. Ви живете в селі. Ви купили котел, поставили в хаті 30 років тому. Сьогодні ви пенсіонер. У вас немає можливості поміняти цей котел. Держава повинна дати вам нульовий кредит на 5, на 10 років, щоб ви купили новий котел, енергомісткий, який буде вдвічі менше споживати газу. Вигідно і державі, і вам вигідно, тому що ви за рахунок безпроцентного кредиту поставили новий котел і зекономили на газі. От які кроки треба робити. Або збільшення видобутку власного газу. Ну, якраз до цього хотів би перейти, якщо дозволите. Тут, Олег Валерійович, але один момент. От я вчора на українському форматі таке велике політичне ток-шоу поставив запитання. Хороша програма. Дякую, дякую.
Дякую, я дуже радий за прихильність. Думаю, ми з вами там побачимось найближчим часом. Але смисл полягає в іншому. От я запитав народних депутатів, і там колишня міністра економіки Мілованова і Олексій Жмеренецько, такий народний депутат. Як можуть пенсіонери або люди, які мають складні фінансові умови, платити за такими високими тарифами? Відповідь була геніальна. А хіба не можна було їм купити наперед певну кубатуру газу за попередньою ціною, там в осінню, да, там ще осінню, щоб зиму пережити? Ну, я просто, мене не вкладається, якими категоріями люди мислять, розумієте? Саме тому я стверджую, що оцей Мілованов, про якого ви згадали, він був міністром економіки в уряді Гончарука. Тут їсти уряд... немає за що, а тут пропонують викуповувати кілька десятків тисяч кубометрів. Уряд Гончарука – це найгірший уряд в історії країни. І коли міністр економіки навіть не уявляє, що людина, яка живе на 2000 пенсії, він дивується, як ця людина, чому він не закупив наперед пенсіонер газ. А за які гроші він закупить наперед газ? Йому хоч би сьогодні заплатити за те, що є, а не наперед. І оці космонавти, які абсолютно не знають реалії, вони нам розказують, що вони зробили. Вони зробили тільки одне. Добили економіку, сотні тисяч людей залишили без роботи. А в нас альтернатива. Ми пропонуємо навпаки відновлювати економіку. У тому числі і збільшення видобутку власного газу. Україна отримала 3 мільярди доларів від Росії по Стокгольмському арбітражу. Вони ці гроші проїли, вони їх розікрали, вони і залатали цими грошима дірки в бюджеті. Куди б я, як президент чи прем'єр, дав би команду спрямувати ці гроші? На збільшення видобутку власного газу. Щоб ми не купляли імпортний газ. Минулого року Україна заплатила 4 мільярди доларів за імпортний газ. Нащо ці мільярди платити за кордон, створюючи робочі місця за кордоном? Нащо купувати за кордоном російську електрику, російський газ чи російське вугілля? Коли купувати треба в Україні, створювати робочі місця в Україні, зарплати платити українцям, і щоб міста, там, де ці люди живуть і працюють, щоб вони жили і отримували податки. Але... Тому якби «Нафтогаз», цей монстр, монополіст, який отримує керівництво, мільйонні зарплати, при тому, що «Нафтогаз» у збитках і минулого року 5 мільярдів кубів падіння видобутку газу, якби вони ці мільярди доларів від Росії інвестували у видобуток свого газу, ми б не купляли імпортного газу. Наш би газ був дешевший, і це означає, що люди б менше платили. Якби вони ці кошти інвестували в модернізацію, в реконструкцію котелень, житлово-комунального господарства, заміну труб, вікон, дверей, ми б удвічі менші мали платіжки. Влада нічого не зробила для того, щоб люди реально получали менші платіжки. Але навіть з цими проблемами Україна видобуває достатньо газу, щоб закрити, будемо говорити, пласт питань, які пов'язані з звичайними українськими домогосподарствами. Так може дійсно домогосподарствам за іншою ціною продавати, а імпортований газ промисловості, я думаю, що поки що вона може справлятися. Перше, сьогодні Україна вже не здатна забезпечити свої внутрішні потреби тільки за рахунок свого газу, тому що в нас упродовж останніх років іде зменшення видобутку газу. Раніше ми споживали в житлово-комунальному господарстві орієнтовно на рік до 20 мільярдів кубів. Видобували там 22 мільярди, і всього газу могло б вистачити на потреби житлово-комунального господарства. Сьогодні ні. Ми маємо заміщати це імпортним газом. Друге, коли ви говорите про промисловість, я хочу вас розчарувати. У Європі, подивіться ціни на газ у Європі для промисловості, для домогосподарств. У Європі для промисловості ціни менші, тому що вони навпаки дають дешевший газ для промисловості, щоб продукція, яку виготовляють промисловість, була конкурентна. Щоб підприємства не за газ платили всі гроші, а щоб вони платили зарплати, і головне, щоб собівартість продукції була менша, тоді вони здатні завойовувати дешевшою продукцією ринок. А коли в структурі вартості виробленого продукту 60% – це енергоносії, ця продукція не конкурентна, тоді люди отримують копійчані зарплати. І ми тоді можемо конкурувати тільки за рахунок того, що наші люди бідні і мало отримують зарплати. І ми програємо, тому що потім їдуть трудова міграція в Польщу, ще кудись, бо там у 10 разів більше зарплати. Тому для того, щоб реально знизити тарифи, я ще раз скажу, державна стратегія політики енергомодернізації. І в цьому контексті я хочу сказати, що сьогодні чудова новина. Європарламент прийняв резолюцію, де закликає зупинити будівництво російського газопроводу «Північний потік-2». Якщо
нова американська адміністрація Байдена. Але це пов'язано з Навальним, це ж не пов'язано. А для нас, українців, це байдуже, з чим це пов'язано. Нам головне, щоб цей газопровід не був збудований. Тому що якщо американці теж наклали санкції на газопровід «Північний потік-2», не тому, що вони сильно хочуть підтримувати Україну, а тому, що вони хочуть продавати свій газ. Ну і слава Богу, якщо наші інтереси збігаються, значить нам це теж вигідно. Я сподіваюся, що нова американська адміністрація президента Байдена, вона не скасує ці санкції, які були прийняті проти «Північного потоку-2». І це національні інтереси України, щоб цей потік не був побудований. Тому що якщо цей потік буде побудований, ми втратимо транзитний потенціал. Це 3 мільярди доларів щороку. Плюс, головне, це нові загрози в військовому плані. Тому що коли сьогодні Україна транзитна країна, то це те, що один із факторів, який тримає Росію від масштабної військової агресії. Якщо ми втрачаємо транзитний потенціал, ми втрачаємо не тільки валютну виручку від прокачки російського газу, ми втрачаємо і той предохранитель, який утримує Росію від масштабної агресії. Тому мені байдуже, з яких причин наші союзники в Європі чи в Америці блокують будівництво «Північного потіку-2». Головне, що це вигідно нам. І тому я дуже сподіваюся, що це будівництво буде припинено. Але це не значить, що ми повинні сидіти і ждати, чи коли європейці чи американці що за нас будуть робити. Кожна країна бореться за свої інтереси. Кожна країна бореться за свій ринок, за свою економіку, за це працевлаштування своїх громадян. Ми, українці, повинні боротися за себе. Не сподівайтеся, що хтось за нас буде боротися, що хтось за нас буде робити роботу, що хтось за нас дасть нам безплатний газ, безплатний електрику, безплатне вугілля чи ще щось безплатне. Все безплатне закінчується дуже дорого. Ми вже мали безплатний російський газ і електрику, які закінчились харківськими угодами і повним знищенням української вуглевидобувної галузі. А коли уряд, нинішня влада, відновили імпорт російської електрики в Україну, у нас стали всі українські шахти. І сьогодні Центренерго, державна компанія, яка до приходу нинішньої влади мала 3 мільярди гривень прибутку по року. Сьогодні ця державна компанія Центренерго в повних збитках, і вони роблять заяву, що у них нема вугілля на складах. Це цікава тема, але достатньо глибинна. Я хотів би про інший аспект поговорити. Ви прекрасно знаєте, що Міжнародний валютний фонд наполягав на тому, що ми піднімали тарифи на комірне. Справа в тому, що це елементарний хід для того, щоб збалансувати бюджет. Ну, з дірки в бюджету, там дефіцит колосальний. У тому році був 295 мільярдів, зараз 270 мільярдів. Скажіть, будь ласка, ми все це робимо і знущаємось над українцями, я кажу про українську владу, для того, щоб просто виконати забаганки наших західних партнерів? Будь-яка влада, якщо ця влада відповідальна, вона повинна виконувати не забаганки західних, чи східних, чи південних, чи північних партнерів. Ця влада повинна виконувати те, що вигідно для народу, для громадян, які її обрали. Але ж не так. Не так, тому питання до влади, до людей, кого ви обираєте. Обирайте тих, хто буде робити так, хто знатимуть, які пріоритети для влади. Для мене пріоритети – це економічний рост, нові робочі місця і подолання бідності. З повагою до всіх партнерів, і до північних, і до південних, і до західних, і до східних. Але я, коли прийду до влади, я робитиму виключно те, що вигідно для України, виключно те, що потрібно для українців, і те, що робить Україну сильнішою. Інакше з собою не будуть говорити на рівних, коли ти будеш слабий. Тебе зневажатимуть. Ми ніколи не вернемо ні Донбас, ні Крим, хто б нам що не розказував. Якщо в нас не буде сильної армії, сильної оборони, сильної економіки, яка, щоб були можливості фінансувати цю армію і оборону. Ну, тобто ви хочете сказати, що не тим шляхом іде українська влада, який потрібен звичайним українцям? Я хочу сказати, що нам треба радикально міняти економічну політику. Припинити торгувати сировиною, землею, ресурсами, людьми, тому що це консервація бідності, це відсутність прогресу і економічного розвитку. Ми пропонуємо альтернативу, економічну політику для відновлення виробництва, для створення нових робочих місць, для збільшення зарплат, купівельної спроможності громадян. І тоді нам не треба буде брати кредитів Міжнародного валютного фонду. А сьогодні, коли вони не здатні зверстати бюджет, тому не слухають це, щоб їм скажуть, щоб отримати чергову подачку, яку не їм вертати. До речі, про землю. Питання землі в Україні як ніколи є актуальним.
У Херсоні сирота, в якого відібрали землю, вчинив акт самоспалення під будівлею Держгеокадастру. Хлопець таким чином хотів привернути увагу до тотальної корупції кола чиновників на чолі з Олександром Паливодою. Очільник облуправління Держгеокадастру видав наказ, яким у хлопці відібрали 2 гектари у Скадовському районі. Землю чиновник передав власність підставній людині. Хлопці, який себе підпалив, врятували, з опіками його ошпиталили до лікарні. Слухайте, це ж не поодинокий випадок. Люди вже до таких радикальних заходів вдаються. Тому ми категорично проти продажу землі, тому що це буде просто катастрофа, коли брат на брата з топором за межу. Подивіться, в людини забрали 2 гектари, вони вчинили самоспалення. Тому що для українців земля – це сакральне. Українська земля повинна належати українцям. Українці повинні бути господарями на своїй землі. Кожна людина, яка хоче працювати, обробляти, заробляти, жити, вона повинна мати свої 2 гектари, як це передбачено Конституцією і Земельним кодексом. Сьогодні отой чоловік, який себе підпалив, чому в нього забрали 2 гектари? Бо той начальник земельного кадастру забрав у нього і за взятки віддасть комусь. А в цього чоловіка немає дати взятку, і в багатьох таких, як він, у мільйонів людей. І тому люди, які свої городи, їхні батьки, діди обробляли городи, сьогодні в людей городи забирають. Тому що в них немає коштів оформити земельний акт на цей город. Люди за то повертаються, захисники їм кажуть, землі немає. А коли прийшов з мішком грошей, то оформляють землю у Козельці чи в Борзні, оформляють землю із Миколаєва чи з Херсона. Тому ми і пропонуємо, щоб всі земельні рішення сільських оцих ОТГ, тим більше зараз, передали 2 мільйони з половиною гектарів чи в процесі передачі земель державних запасу. Де вони дінуться, ті землі? Порозтягнуть по родичах, по друзях, по депутатах, по головах ОТГ, по кумах, по братах, по сватах. І знову люди будуть палити себе біля облкадастрів, бо в них не буде землі. Згадайте, при Гройсману ж вже передали 2 мільйони гектарів земель місцевим громадам, коли тільки почався процес децентралізації. У мене питання просте, де ті 2 мільйони гектарів? Та розтягли вже. Да, скільки з цих 2 мільйонів гектарів здали в оренду? ОТГ новостворені. Скільки це ОТГ отримали орендної плати? Уявіть собі, 2 мільйони гектарів не по родичах розтягнуть, а здавати в оренду по ринковій ціні. Це мільярди доходів до місцевих бюджетів. Але ми не чуємо жодного повідомлення ні про аукціони, про здачу в оренду цих земель. Ми не бачимо звітів місцевих ОТГ, скільки вони отримали коштів від оренди. Чому? Тому що вони цю землю роздерибанили. Мільйони гектарів земель роздерибанили. Те саме буде і з оцими новими мільйонами. Тому, щоб цього не було, що ми пропонуємо? Землю не у володіння ОТГ, а в розпорядження. Не в розпорядження, а в користування. Користування, краще. У користування. Тому що сьогодні в ОТГ один голова, завтра інший. Сьогодні голова землю роздав, прийде новий голова. Де ресурси для поповнення бюджету громади. Тому земля повинна бути в користуванні, здаватись виключно в оренду. І це ресурс для місцевих бюджетів на вирішення їхніх соціальних питань. Хоче людина взяти землю, ось 2 гектари, бери, обробляй, заробляй, продавай товар, чи роби з нею, що хоч. Якщо не обробляєш упродовж 3 років, забрати землю і віддати тому, хто буде обробляти, щоб ні клаптика землі не гуляло. Маса людей живуть у Києві, в Харкові, в Одесі, в інших містах, які вийшли на пенсію, які хочуть поїхати в село, працювати, себе доглядати, забезпечувати. Ні один клаптик землі в Україні не повинен гуляти. І ця земля повинна служити українцям і бути ресурсом для наповнення місцевих бюджетів. За умови правильної земельної політики, українці, як вареники в маслі, можуть купатися. Тільки за рахунок сільськогосподарського виробництва, відновлення в селі, агропереробки. А в нас що сьогодні торгують землею, торгують зерном. В кінці минулого року парламент знизив ПДВ. Для кого? Для фермерів? Ні. Для роботяг, які 2 гектари обробляють. Для великих агрокомпаній. Правильно, для великих агрохолдингів знизили ПДВ, і вони, великі агрохолдинги, на цьому зекономлять. По року фахівці підрахували 6 мільярдів гривень. За 6 мільярдів гривень можна забезпечити повністю сільгосптехнікою, тракторцем, холодильною установкою, любу сім'ю, яка тримає корову. Вони селянам, тим бабусям, дідусям, які тримають корову, чи молоді, яка хоче тримати корову, холодильну установку не дали безплатно. Тракторця не дали тому, хто хоче обробляти землю. А земельним латифундистам і олігархам мільярди дали податкових пільг.
Що це за країна, де олігархи мають пільги, де олігархам знижують податки, а простим роботягам навпаки піднімають податки. Тому це несправедлива економічна політика, яка в підсумку і веде до того, що Україна стає бідною. Ми пропонуємо змінити цю політику, знизити податки і дати безплатно тим, хто господарює на селі, можливості працювати, техніку, інвентар, установки необхідні, податкові канікули для цих людей, для одноосібників, для фермерів. А для латифундистів, для земельних олігархів, навпаки, що платили по повній. Ти продаєш зерно, сировину за кордон, тричі більше плати податки. І тоді перестануть сировиною торгувати. Вони сьогодні розказують, що їм вигідно, що вони не можуть в Україні працювати. Значить, якщо вам не вигідно працювати в Україні, йди обробляй землю в Африці. А в Україні буде працювати той, хто буде платити податки в Україні і робочі місця створювати в Україні. І коли втричі підняти податки для за вивезене з України зерно, перестануть всі вивозити зерно. Це зерно буде оброблятися тут, в Україні. Їм стане вигідно його тут, в Україні, обробляти. Я, до речі, хочу нагадати нашим телеглядачам, що залежно від того, що Україна колосальну кількість зерна продає за кордон, а часом у певні роки виходить навіть на такі високі місця по експорту зерна в Україні, в цьому році знову буде дорожчати хліб. Це дуже важливо для звичайних людей, які спостерігають за тотальним здорожчанням усього і підняттям цін на все. Однак, чесно кажучи, не всі погано себе почувають в Україні. Є пласт або там прошарок таких чиновників та видатних політиків, які досить непогано себе почувають і навіть в бідній Україні. Зокрема, очільник «Укрзалізниці» Володимир Жмак вважає свою зарплату у 625 тисяч гривень за низькою, як для своєї посади. Про це він заявив в інтерв'ю одному з телеканалів. Мовляв, навіть його попередник Євгеній Кравцов отримав значно більше на цій посаді. Згідно з електронною декларацією Кравцова, середній розмір його зарплати з преміями місяць становив 1 мільйон 107 тисяч гривень. При цьому середній розмір зарплати співробітників «Укрзалізниці», ви тільки почуєте, становить від 6 до 12 тисяч гривень. А Жмак незадоволений зарплатою 625 тисяч гривень. Отже, почуємо голову «Укрзалізниці». Моя заробітна плата складає 625 тисяч гривень. І це любой зможе побачити в декларації. Тому прятати його смисла ніякого нет. Но в той же час хочу сказати, що така зарплата у мене була 25 років назад. Вона, я би сказав, ниже ринкового рівня для такого підприємства, як «Укрзалізниця», для такого, для такої відповідальності, яку цей руководитель має. Як ви це відкоментуєте? Я хочу сказати, що якщо його не задовольняє його зарплата, так нехай знайде, піде більшу в приватному секторі, якщо він такий видатний бізнесмен. Відповідь очевидна. Якщо він отримав 25 років тому таку ж зарплату, так вернись на ту ж роботу і получай більшу зарплату. А що говорити більше, детальніше. Перше, це керівник державної компанії. І коли він скаржиться на те, що у нього низька зарплата, подивіться зарплати керівників державних компаній, аналогічних у європейських країнах. У нас зарплати більші. Наш керівник «Нафтогазу» отримує зарплату більшу, ніж у Британії, ніж в Німеччині, аналогічні керівники компанії. І в будь-якій іншій європейській країні. При тому, що там рівень життя зовсім інший, ніж в Україні. Тому, коли вони плачуються на малі зарплати, хай вони не лапшу нам на вуха не вішають. Більше того, ні в одній компанії вам не будуть виплачувати ні бонуси, ні премії, коли компанія в збитках. А тут державні компанії, «Укрнафтогаз» у збитках, «Укрзалізниця» в збитках, а вони собі мільйонні премії виписують. А за що вам премії? Якби KPI, коефіцієнт корисної дії, да, збільшення видобутку, прибутковість компанії, збільшення видобутку, зниження затратності, зниження собівартості, раціоналізаторство і так далі, так далі. Тобто там є критерії, за яку ти можеш отримати премії. А у них компанії у збитках, вони отримують мільйонні зарплати, мільйонні премії і розказують, що їм мало. Що, «Укрзалізниця» чи «Нафтогаз» перестали бути корупційними конторами? Ми хіба не бачимо повідомлень, як на «Укрзалізницю» по корупційних схемах закуповується мазут, закуповується електроенергія, закуповуються запчастини старі, які видаються за нові, а платять за них як за нові. Те саме в «Нафтогазі». Тому всі ці розмови про те, що їм малі зарплати, мала зарплата, йди гуляй, найди більшу зарплату.
багато. Зарплати державних чиновників несправедливі в Україні. Керівників державних компаній несправедливі. Тому що їхні зарплати повинні бути напряму прив'язані до результатів їхньої роботи. А вони, незалежно від того, як вони працюють, є збитки чи немає, вони собі виписують мільйонні премії, зарплати. І уряд, який закриває, мав би контролювати цей процес, він абсолютно відсторонився і ніяким чином не впливає. На ці кілька хвилин ще звернемо увагу на США. Джо Байден, 46-й президент Сполучених Штатів Америки, напередодні у Вашингтоні відбулася урочиста церемонія інавгурації, де новообраний глава Білого Дому присягнув на вірність американському народові. Кажуть, це зняло соціальну напругу, яка, власне, до останнього панувала у США. Зараз у Вашингтоні моя колега Тамара Горецька. Тамаро, які зараз настрої і у суспільстві, якщо можна, подай нам цю інформацію. Вітаю, Віталію, вітаю усіх глядачів телеканалу NewsOne. Звичайно ж, вітаю гостя нашої студії Олега Валерійовича. Ну, що я вам можу сказати? Перше, на вулицях досить таки порожньо. Я зараз попрошу на секундочку буквально повернути оператора камеру, показуємо. Пуста порожня вулиця, перекрита так само в середмісті. З іншого боку, така ж сама історія. Де ми знаходимося і про що ми хотіли вам розповісти? Усі українці знають ці три літери МВФ. Позаду мене така от непримітна будівля, щоправда, коли ми спробували її відкадрувати для того, щоб показати потім нашим глядачам, вибігли security, сказали ні-ні-ні, не можна знімати, тільки особливий дозвіл має бути. Нам видалося досить таки дивним, тому що нині в Україні перебуває місія від Міжнародного валютного фонду, які ведуть перемовини з нашим Національним банком України. І Кирило Шевченко, голова Нацбанку, навіть сказав про те, що є сподівання про те, що можуть підписати такі або поновити програму «Стендбай». Я лише нагадаю, що ми цього року маємо віддати 1 мільярд 700 мільйонів доларів боргу за кредитами минулими, натомість отримати в рамках двох траншів 1 мільярд 400 мільйонів. Тобто віддаємо традиційно набагато більше, ніж отримуємо. Ну, а з протилежного боку, тобто тут, на цій стороні вулиці, де ми стоїмо, знаходиться інша, досить таки важлива для української фінансової системи будівля. Тож, Ростиславе, показуй, будь ласка, табличку, яку ми знайшли. Це група Міжнародного світового банку. Значить, що тут знаходиться? Це банк реконструкції та розвитку, Міжнародна асоціація розвитку, Міжнародна фінансова кооперація і так далі, і так далі, і так далі. Це група Міжнародного банку, на які так само великі сподівання в української влади для того, щоб ми змогли звести кінці з кінцями. Ну і трохи далі пройдемося вулицею, буквально дві хвилини або ж навіть трохи менше вашого часу займемо для того, щоб показати, що тут так само зберігаються поки що заходи забезпечення підвищеної безпеки. Усе для того, щоб не було жодних провокацій або можливих ймовірних мітингів. Якщо подивитися направо, так само стоять оці блоки, якими перегороджені повністю центральні вулиці міста. Ну і якщо подивимося наліво, то зможемо побачити той будинок, той білий дім, очільником якого вже є 46-й президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Ну, а побачити у середмісті просто людей, які б гуляли, які б відпочивали та насолоджувались сонечком, тому що, ну, насправді сонячна, надзвичайно гарна погода сьогодні у Вашингтоні, їх не так багато. Люди здебільшого просто йдуть у своїх справах або ж працюють. А сказати про те, що у Вашингтоні чимало людей просто гуляє містом, ну, я не можу. Четвер – робочий день. Передаю слово до студії Віталію. Дякую, Тамара. Тамара Горецька подала сьогоднішню картину Вашингтону. Я так бачу, що соціальна напруга спала. Але, Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, ця історія з появою нового президента, по-перше, як ви це сприйняли, як виглядає, як ви розумієте Байдена, і екстраполюєте українські події? Учора в інавгураційній промові президент Байден закликав американців до об'єднання для того, щоб перемагати. Так маємо робити і ми, українці. Наша сила і наші перемоги і над внутрішніми проблемами, і над зовнішніми ворогами в єдності. Тому я закликаю українців, за прикладом американців, хочемо перемагати, давайте об'єднуватися. Що стосується політики Америки, Байдену не треба показувати на глобусі, де Україна. Він добре знає Україну, він неодноразово був в Україні. І він чудово знає, що відбувається на Донбасі і в Україні. Що це російська агресія. І я сподіваюся, що Сполучені Штати нарешті при новій хоча б адміністрації приймуть рішення про те, щоб надати Україні статус
військово-союзника поза рамками НАТО. Але Блінкен сказав, перепрошую, вибачте, Блінкен сказав, один з представників адміністрації Байдена, майбутній держсекретар. Так. І він, зокрема, говорив про те, що Україна і надалі буде отримувати допомогу, правда, не більшою, ніж в розмірах попередніх. Як це розуміти? Розуміти дуже просто. Нам треба робити все, щоб не чекати на допомогу. Ми повинні відновлювати свою економіку для того, щоб самим вирішувати свої проблеми, а не чекати допомоги. Якщо ви залежні від допомоги, тоді той, хто надає вам цю допомогу, він і вирішує, скільки вам дати. Якщо ви не хочете отримати допомогу, і виставляти умови. Да, якщо ви не хочете отримати сторонньої допомоги, відновіть свою економіку, зробіть сильну свою країну, зробіть щасливими людей у цій країні, дайте їм роботу, дайте їм зарплату, дайте їм світло в кінці тунеля. І тоді не треба буде по ефірах обговорювати, що сказав пан Блінкен, яку допомогу отримає Україна. От я зроблю все, щоб ми дожили до того часу, щоб не було головною новиною, які допомоги отримує Україна. Головні новини повинні бути зовсім інші. Скільки Україна заробила, скільки Україна створила, скільки Україна комусь допомогла. Ми повинні самі допомагати із нашими потужностями, з нашими можливостями. Велика європейська держава. Я думаю, ми доживемо до цих часів. Це залежить від нас. Жевріє надія. Це залежить від нас, Віталій. Чи доживемо ми, це залежить виключно від нас, від нашої роботи, від нашої віри, від нашої впертості, упевненості і від нашої єдності. Абсолютно поділяю вашу точку зору. Ми на карантині. Дякую вам. Це практично тисну руку. Дякую. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України, був нашим гостем о цій порі.